ранку. Інформаційну добу на Інтері починають новини. У студії Олексій Фадєєв. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Інтенсивність ворожого вогню там дещо зменшилася. 35 обстрілів за добу. Окупанти з важких мінометів били по Пісках та Опитному поблизу Донецького аеропорту. Бойовики також атакували околиці Авдіївки та позицію шахта Бутівка. На Луганському та Приморському напрямах обстрілювали укріпрайони військовиків із гранатометів, так повідомили у штабі АТО. Торговців зброєю затримали у Києві. Організатор нелегального бізнесу, росіянин, попався під час спроби продажу пістолетів. В СБУ встановили вогнепали, ділки виготовляли самі із деталей, які купували у Сполучених Штатах та ЄС. Збували продукцію через інтернет у середньому за 2,5 тисячі євро за одиницю. Налагодили канал постачання до України складових до короткоствольної та автоматичної вогнепальної зброї. Організатор даної схеми затриманий процесуально в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу і йому оголошена підозра. Працівників міграційної служби, які продавали терористам фальшиві українські паспорти, викрили СБУ. Злочинці використовували недійсні або анульовані бланки. В оселі організатора оборудки оперативники знайшли обладнання для підробки документів, десятки печаток українських вишів, бланки дипломів, а також кліше міграційних служб України та Росії. Одна людина загинула, ще 13 травмовані внаслідок ДТП на Прикарпатті. Аварія сталася в селі Лоєва Надвірнянського району. Легкова автівка виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з переповненою маршруткою. Мікроавтобус з'їхав у кювет та перекинувся. Поліцейські встановили, що обидва водії були тверезі. І сьогодні суд має обрати запобіжний захід Олександрові Волкову, ймовірному винуватцю смертельної ДТП у Кривому Розі. Медики дозволили участь Волкова у судовому засіданні під їхнім наглядом. Прокуратура проситиме взяти водія під варту. І нагадаю, аварія сталася цього вівторка. На дорозі не розминулися легковик, маршрутка та автобус. У ДТП загинули 9 людей, ще 15 із травмами різної тяжкості перебувають у лікарні. Весняний призов триває в Україні. Протягом кампанії планують мобілізувати понад 15 тисяч юнаків. Чи багато зараз тих, хто намагається уникнути служби, та скільки повісток треба надіслати, аби виконати план? Деталі розкаже Магда Кривов'яз, яка напередодні відвідала церемонію відправлення до війська парубків із Київщини. Варто лише набрати у пошуку в інтернеті, як ухилитися від призову в Україні, і одразу натрапимо на десятки порад. Найпростіше просто набрати повістку, утім є і більш радикальні способи. Наприклад, дати хабара, виїхати за кордон або ж одружитися на вагітній або багатодітній жінці. Андрій з тих, хто жодним таким способом не скористався. Мені 23, закінчив академію вищого образування юридичне, антикорупційна діяльність. Закончив, получив повістку, не став косити, і от буду пограничником. Сьогодні він разом із іншими хлопцями починає свою службу. Всі вони вважають своїм обов'язком пройти військову підготовку. Служба армії, закалка чоловіча, мужський колектив, мужчиною можна стати. Захищати людей і народ, обороняти своїх близьких та рідних. Хлопці не приховують, чимало їхніх знайомих ухиляється від призову. Найпоширеніші методи? Ну, тікати десь на дачу, місяць перечекати і все. Це рішення кожного. Це їх діло. Хочуть вони уклонятися, їх піймають, не хочуть, вони прийдуть. Скільки усього намагаються уникнути служби цьогоріч, стане відомо лише по завершенні призову, тобто у кінці травня. Щоправда, повісток розсилають майже у 60 разів більше, ніж потрібно. У нас 33 тисячі оповіщено, от, з них призиваємо 563. Тобто у нас є з чого вибирати і... Тому не треба цього боятися. По кожному призовнику індивідуально приймається рішення, от, враховуючи його і морально-психологічний стан, і стан здоров'я. В минулому році, аби призвати юнаків до лав Збройних сил України, військові разом із поліцією проводили рейди. Вони пройшли у Львові, Києві та Харкові. Документи у хлопців призовного віку перевіряли на вулиці та ходили по квартирах. Однак цьогоріч, військовий комісар каже, чинити так не збираються. Щоправда, 40 кримінальних проваджень проти ухильників вже відкрито. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер.
Львівське сміття знову мандрує країною. Звалище відходів з міста Лева виявили уздовж траси Київ-Чоп на Житомирщині. Місцеві чиновники заявили, не укладали жодних договорів зі Львовом про приймання непотребу, адже власні полігони вже переповнені. Про все докладніше наші кореспонденти. Ось перед нами загрузочна якась накладна, номер 4572 від 22 березня 2018 року. Автомобіль, якийсь там вказано Володимир, але маршрут Львів. Це звалище на території колишнього складу мінеральних добрив з'явилося у минулі вихідні. Відходів тут близько 100 тонн. До найближчого села Барвинівки всього 1,5 кілометра. Місцеві жителі обурені, кажуть, перед Великоднем затіяли грандіозне прибирання, вивезли усе сміття. По всій сільській раді Барвинівській навели порядок. Тут нам подарки привезли. Місцевий староста Микола Гордійчук заявляє, непотріб привезли зі Львова, демонструє докази. Будь-який документ, будь-яка бумажка, яку там піднімаєш, це і чеки з банку, це якісь видаткові накладні, це і накладні на перевезення якихось грузів. Ну і кругом місто Львів, Львів. І Львів. Щоб прибрати сміттєзвалище, у села немає грошей. Просять про допомогу райдержадміністрацію. Потрібно буде шукати якісь виходи, десь на інші полігони вести. Утилізувати вже потрібно, тому що йде і сморід, і розкладання цих відходів. Ми виїжджали комісії, ми брали з собою Держпродспоживслужбу. Є акти обстеження, брали ми разом з собою і поліцію. Направлено листи на поліцію, направлено листи на патрульну поліцію Рівненську, Житомирську. Чиновники сподіваються, що поліція знайде зловмисників і ті відшкодують збитки. Зараз перевіряються всі камери відеонагляду, встановлюються можливі свідки та очевидці для встановлення даних осіб, які причетні до скоєння даного злочину. За приблизними оцінками, усього за останні дні в Житомирську область завезли майже 400 тонн сміття. Ще одне величезне несанкціоноване звалище виявили неподалік села Чижівка, за 30 кілометрів від Барвинівки. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення за кордону. Близько сотні активістів напередодні затримали у середмісті Єревана. Вони намагалися заблокувати один із корпусів будівлі уряду. Протести у вірменській столиці не вщухають уже майже тиждень. Мітингувальники виступають проти призначення прем'єром колишнього президента Сержа Сарксяна. Раніше у Вірменії набули чинності зміни до Конституції, за якими країна перейшла до парламентської форми правління. Відтак глава уряду отримує значно ширші повноваження. Лихоманять протести і Францію. Десятки тисяч людей виступають проти реформ. До залізничників, які востаннє страйкували 3 дні тому, цього разу приєдналися держслужбовці, водії громадського транспорту і студенти. Не минулося без сутичок. У правоохоронців полетіли димові шашки, каміння та пляшки з займистою сумішшю. У відповідь поліція застосувала кийки та водомети. Неспокійно у Франції вже 2-й місяць поспіль, відколи влада дала старт реформам. Люди невдоволені новими умовами працевлаштування, виходу на пенсію та вступу до вишів. У Японії прокинувся вулкан Іояма уперше за 250 років. Стовп попелу заввишки з 0,5 кілометра височіє над горою Кірісіма. Вулкан також почав викидати каміння. Місцевих закликали не наближатися до місця виверження. За даними Reuters, 1 людина загинула. Японська метеослужба підвищила рівень небезпеки до 3 із наявних 5. Про евакуацію жителів, утім, наразі не йдеться. Великий бар'єрний риф уже не врятувати. Прикрою новиною поділилися вчені, які заявили, що унікальний природний шедевр у Кораловому морі гине. Рифи, які розтяглися на понад 1000 кілометрів, швидко знебарвлюються через глобальне потепління. Дослідники побоюються, якщо так триватиме і далі, зміни виявляться незворотніми, шансів на відновлення рифів практично немає. День без телевізора у Бельгії. Дитячі і молодіжні канали країни припинили мовлення, аби спонукати дітлахів до активного відпочинку. Для цього по всій країні облаштували гральні майданчики. Марафони, конкурси, стрибки на батутах і прогулянки парком вітається будь-який відпочинок, головне – на дворі. День без телевізора Бельгія облаштовує раз на рік, здебільшого навесні, за гарної погоди.
І наразі це всі новини випуску, але вже о 8:00 на вас чекатиме свіжа інформація, тож проведіть ранок з телевізором. На все добре.